використовуємо культуру як інструмент м'якої сили і розповідаємо про Крим в контексті його корінного народу. І це дуже важливо, тому що, на жаль, в німецькій спільноті дуже сильно поширені російські наративи не лише про Крим, а взагалі, в принципі, про Україну, уявлення німецької спільноти про нас. Ми для них є терра інкогніта, щось незрозуміле, щось там на сході. І питання Криму, наприклад, для них взагалі не зрозуміло, тому що дуже глибоко сидять ці наративи про ісконно руський Крим, і вони досі вважають Україну і Росію єдиним народом, і цю війну як громадянську війну, як, наприклад, боротьба баварців за незалежність від всієї Німеччини. Це в їх уявленні, тому що вони уявляють, що українці і росіяни це говорять однією мовою і не розуміють суть цього конфлікту. І тому через такі культурні проекти ми руйнуємо ці міфи, і в принципі я вважаю, що робимо це достатньо успішно.